Побудована римо-католицька каплиця Святого Миколая у 1788 році на території першого в Житомирі католицького кладовища, розповідає житомирський краєзнавець Георгій Мокрицький. За його словами, споруда побудована в стилі барокко та є другою в Житомирі старовинною будівлею після келій єзуїтського монастиря, що на вулиці Леха Качинського. Збереглися, ви бачите, всі основні архітектурні деталі, навіть конструкції тримальні, скажімо, перекриття хорів у верхній частині балкона. Навіть фрагмент стелі склепінчатої, складеної в замок із звичайної цегли, вона тримається прекрасно. Житомирянин Василь Скрозняк, який мешкає неподалік каплиці, розповідає, що у приміщенні каплиці була кузня. Тут у 1930-х роках виготовляли цвяхи. Останні 40 років споруда пустує та заросла чагарниками. Пустка була, зарослі такі, джунглі. Бузина, такі зарослі різні. Головний архітектор міста Юрій Безбородов каже, що електронну петицію, тобто колективне звернення житомирян щодо відновлення каплиці, в міській раді зареєстрували. За чиї кошти робитимуть реконструкцію і коли – поки невідомо, каже архітектор. Ця капличка має всі права на існування, але питання, хто за який кошт буде фінансувати ці роботи по розробці проєкту, по роботам та таке інше. Чи це співфінансування місто, область, можливо, державний кошт, католицька церква, до якої це належить. Поблизу католицької каплиці знаходиться недіюча православна церква, всередину якої потрапити неможливо. Споруда знаходиться на території Українського товариства сліпих і використовується під склад. Біля неї на кладовищі ховали учасників війни 1905 року, Першої світової війни і нарешті в 1919 році, коли в Житомирі була українська влада, після злодіянь чекістів було перепоховано з підвалів нинішньої 3-ї гімназії на вулиці Грушевського майже півсотні жертв. За словами краєзнавця, майже всі житомирські пам'ятки архітектури закриті. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.